Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На 9 каналі «Час прогнозу погоди» з вами Анастасія Пернет. І моя задача – познайомити вас із плановим природи на 1 жовтня. Як буде поводитись другий місяць осені, щоб ми його прийняли і полюбили? Почну, як завжди, із активності сонця. Вона вже зовсім скромна, на рівні трійки. Зате будуть відчутні геомагнітні збурення. Показники від 2 до 4, а це вже за крок до магнітної бурі. Дніпро насупить брови, але плакати не буде. Опадів на погодній мапі 1 жовтня я не бачу. День хмарний, вологий і не надто теплий. Максимальна температура плюс 20 градусів, вранці та ввечері 15 із плюсом. Тиск атмосфери нормальний, вітер східний, пориви до 10 метрів на секунду. Не зимно, а не і не літньо. У Марганці та Нікополі жовтні чи то раді, чи то навпаки, але небо прослюзиться. З 9 до 15 можливий рясний дощ, ввечері невеликий. Повітря прогріється до 20 градусів тепла, вранці ввечері плюс 16. День хмарний, з проясненнями, південний вітер може розігнатися до 13 метрів. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ, у вас буде хмарно і сухо. Хмари густі, але настільки суворі, що ані сльозинки не зронять на землю. Температура на екваторі дня – плюс 21, в середньому по регіону – 15 градусів тепла. Жовті води Кривий Ріг отримують і дощ, і сонце, і хмари, і вітер. 1 жовтня в цих краях ніяк не визначиться, чи то розумне, чи вродливе. Тож беріть про всяк випадок парасолі. Опади передбачають з 9 до 15. І зверніть увагу, вранці буде туман. Температура повітря 16-18 градусів вище нуля. Якщо подивитися на статистику, яку метеорологи збирали останні 130 років, то зараз маємо жовтень як жовтень, без екстремальних температур. Бо, наприклад, найхолодніше було у 1912-му – мінус 1 градус, а найтепліше – у 1927-му – 29 градусів вище нуля. А народні синоптики мають таку прикмету – яким буде 1 жовтня, таким і 1 квітня. Ну що, зустрінемося за півроку? Перевіримо? Головне – нічого не забути. Треба, мабуть, вести календар природи, як у школі. У вас такий був? У мене так. З вами була Анастасія Пернет. До побачення! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!